Я гордий тим, що за багато-багато місяців своєї президентської діяльності я ніколи нікому не подзвонив і не сказав, чи подобається, чи не подобається мені цей сюжет. І звичайно, що на пам'ять приходять слова, які приписують великому Вольтеру. Приписують саме, бо насправді ці слова були вигадкою однієї з його біографів. Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити. Відверто кажучи, я не можу сказати, що я піду аж так далеко, але я набагато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократії в Україні.